партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 3 червня 1926 року народився Ален Гінзберг – американський поет та представник культури бітників. Разом із Вільямом Берроузом та Джеком Керуаком вони були найяскравішими представниками свого покоління. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. Прогноз погоди на 3 червня. На Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Часом дощі, місцями грози, вдень град. Температура повітря вночі – 9-18 тепла, вдень – 18-23 тепла. В Тернополі 3 червня варто очікувати хмарну погоду з проясненнями. Часом дощі, грози, вдень град, температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 19-21 тепла. А у народі 3 червня Костянтина. У цей день було прийнято спостерігати за погодою, адже якщо вона була сонячною або дощовою, такою ж передбачалося, що буде і осінь. А якщо 3 червня іде дощ із градом, то 3 грудня буде сніг із крупою. Я ж бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.